Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь і вам буде смачно! І тому сьогодні я пропоную вам ще один чудовий рецепт дуже смачного, пухкого та ароматного хліба. А готуватимемо хліб на сировиці. Завдяки цьому хліб виходить дуже пухкий, смачний, ароматний і гарно зберігається. І якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, і ви зможете мати ще один чудовий рецепт дуже смачного хліба. Цей хліб гарно нарізається і майже не кришиться, тому з нього виходять дуже смачні канапки. Тому збираємось на кухні. І починаємо приготування. Для приготування тіста візьміть пшеничне борошно, вершкове масло, цукор, сироватку, оливкову олію, сухі дріжджі та сіль. Всі інгредієнти шукайте під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах, в миску відправляємо сухі швидкодіючі дріжджі або свіжі, додаємо до них цукор і теплу сироватку. Гарно все перемішуємо. Тепер додаємо сіль, оливкову олію та розтоплене вершкове масло. Ще раз гарно все перемішуємо. В останню чергу додаємо просіяне пшеничне борошно. Я додаю його у кілька етапів і замішуємо тісто. Після додавання усього борошна тісто злегка липне до рук, але не підсипайте більше борошна. Краще змажте руки оливковою або іншою олією і продовжуйте вимішувати. Ось таке гарне м'яке та еластичне тісто має вийти. Беремо чисту миску, змащуємо її оливковою олією, перекладаємо тісто, накриваємо харчовою плівкою. І залишаємо при кімнатній температурі на 40 хвилин, щоб тісто підійшло. І через 40 хвилин приступаємо до роботи. Хлібчик я випікатиму в ось такій формі з такими параметрами. Змащуємо форму оливковою олією і будемо формувати хліб. Погляньте, як чудово підійшло тісто, яке воно м'яке та ніжне. Перекладаємо тісто на робочу поверхню, я нічим її не присипаю, тісто і так чудово себе поводить. І За допомогою рук я роблю ось такий прямокутник з тіста, а далі ось так формую батон. Перекладаю його у форму і накриватиму кухонним рушничком. Залишаю у такому вигляді при кімнатній температурі хвилин на 20 щоб тісто ще раз підійшло. Перед запіканням. Ось так чудово підійшло наше тісто. Тепер перед відправлянням у духову шафу змащуємо зверху молоком або збитим яйцем і відправляємо у розігріту до 180 градусів духову шафу на 35-40 хвилин. І ось такий хлібчик вийшов у нас у результаті дуже м'який, ароматний, гарний. Ось погляньте, друзі, який хлібчик ви можете приготувати для своєї родини. Гарно, ароматно і дуже смачно. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових. Цікавих відео! У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. А тепер погляньте, друзі, який хлібчик виходить зсередини. Дуже м'який, пористий, ароматний і дуже-дуже смачний. Це ви вже мені повірте. Друзі, бажаю вам смачного і завжди гарного настрою. Готуйте з любов'ю і тоді у вас все вийде!